Вітаю! В ефірі програма «У мережі». Мене звати Роман Сов'як. І нині ми говоримо про медичну реформу. Про опорні лікарні, госпітальні округи, про закриття лікарень, про ціни на медичні послуги. Розібратися у всі ці ситуації мені допоможе директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Пані Єлизавета, вітаю! Доброго дня! По порядку. Хотіло б, щоб ми зрозуміли ситуацію навколо медичної реформи. Госпітальний округ. Що це таке і з чим його їсти? Госпітальний округ, положення про госпітальний округ і госпітальну раду, воно затверджено постановою Кабінету міністрів, яка новою постановою, тому що перша постанова була в 16-му році. І в цьому госпітальному окрузі функціонують усі медичні заклади, які є в мережі. Госпітальний округ може функціонувати при умові, що керує округом госпітальний. Рада. Вона в нас також в Закарпатті створена розпорядженням голови ОДА. 15 січня ми маємо її, і було перше засідання вже госпітальної ради. До прикладу, ми розглядали з групою експертів в департаменті, як ми можемо забезпечити доїзд хворого до наших лікарень опорних з різних точок Закарпатської області при різній патології. Ми виносимо на засідання госпітальної ради це питання, любе питання, і ми там уже разом маємо вирішувати, що це буде так, чи вони вносять якісь корективи, і ми приймаємо якісь рішення. Але в будь-якому їх створювати ці госпітальні ради, госпітальні округи? Я думаю, що це обов'язково треба створювати, тому що з 1 квітня у нас абсолютно по-іншому буде функціонувати охорона здоров'я. Ми знаємо, що Національною службою здоров'я, Міністерством охорони здоров'я визначені 5 пріоритетних напрямків, згідно яких буде надаватися допомога пацієнту. І по цих 5 пріоритетах ми робимо маршрутизацію пацієнта. Mm-hmm. Тобто до сих пір швидка, вона працювала, так би мовити, в автономному режимі. Тепер у нас уже створений централь 103. І наш диспетчер, до прикладу, він бачить кожну машину, яка у нього є. А машина вже, лікар або фельдшер, везе пацієнта також відповідно до розробленого маршрута в той заклад, де йому забезпечується доїзд хворого. Тобто я правильно розумію, колись це були автономні такі пункти, а зараз це діє як один механізм. І для цього воно як один механізм, воно так і має діяти. Зрозумів. А стосовно опорних лікарень, ви згадали, на Закарпатті їх 8, так. Визначив Кабмін. Прошу видіть інфографіку. Це маємо Рахівська районна лікарня, Тячів, Хуст, Берегово, Виноградів, Мукачево, Воловець і Ужгород. Скажіть, будь ласка, чому саме ці 8? І яка їхня особливість? Ви бачите, вже навіть на цьому, що глядачі зараз бачать картину, що Закарпаття трошки такий специфічна така область. У нас і територія є гірська, у нас і територія покрита гори і лісами, що проїзд нема. Якщо лінійкою, то воно би близько було, а якщо врахувати, що там гориста, лісиста місцевість, то нам треба об'їжджати це все. Тому на самому початку було пропоновано, також працювали експертні групи Міністерства охорони здоров'я, які по діяльності закладів зробили оцінку по нашій території Закарпатській і визначили 6 опорних лікарні по Закарпатській області. Значить, в ці 6 не війшли туди Рахівська і Воловецька районні лікарні. Потім було засідання в Міністерстві охорони здоров'я, і ми казали, що нам цього недостатньо, тому що в нас оголеними залишаються деякі гірські райони, де і так важка доступність. І це дуже ексцентрично розташовані райони. Ми бачимо на тій карті, ми бачили, це Рахівський район, який вже межує з Івано-Франківським, і Волівецький район,
який межує із Львівською областю. І нам потрібно було створити цю мережу опорних лікарень так, аби із цих гірських регіонів також доступністю пацієнта була забезпечена. Саме тому додалося ще дві так, лікарні. Так, і вони погодилися з нашими аргументами. Опорна лікарня. Що це таке? І чому вона відрізняється від звичайної іншої лікарні? Ви знаєте, що всі лікарні наразі вони були районними лікарнями. Десь спектр послуг районних лікарень він був одинаковий. Потужності в той же час були різні в цих закладах. Районні лікарні були із більшими ліжками, і де спектр надання медичної допомоги був більш ширший, оснащення було краще. І є менші також лікарні. Коли йшла мова за вибір опорних лікарень, я ще раз говорю, розрахунок ішов на всю кількість, по-перше, Закарпатської області, тобто ми мали забезпечити опорними лікарнями 1 200 000 населення, і, по-друге, ми мали забезпечити доступність пацієнта. Тому при виборі цих лікарень враховувалися перші ці дві, які я сказала, речі, а потім уже йшла мова за потужність цієї лікарні. Звичайно, потужність також дуже важлива. І що це є опорна лікарня? Це, значить, опорна лікарня, де сконцентрована найбільша кількість висококваліфікованих спеціалістів. Це є заклади, де сконцентрована потужня медична апаратура, тобто матеріально-технічна база є міцною. Лікарня, яке забезпечує роботу 24 години на 7 днів. І вона зможе надавати медичну допомогу по всім пріоритетним напрямкам, які визначили Міністерство охорони здоров'я і Національна служба здоров'я. Тобто це є інсульти, це є інфаркти, це політравми, це складні пологи і складні неонатальні випадки. Це то, що буде екстренкоюся возити в лікарні, доставлятися до лікарні по маршрутизації пацієнта. Зовсім інше питання, планове лікування. Тут законодавство забезпечує пацієнту вільний вибір закладу, який він хоче обрати для свого обстеження і лікування. І тут можемо говорити за всі інші лікарні. Одну секунду, уточнимо ще з опорними. Припустимо, в Перечині людина викликає швидку, їй зле, підозра на інсульт, і її везуть не в Перечинську лікарню, а в кардіодиспансер. В кардіодиспансер. Так, кардіодиспансер. По маршрутизації вона визначена туди. Вона, при тому всьому, що кардіодиспансер не є опорною лікарнею. Але по маршрутизації цих екстрених випадків ми визначали її на інфаркти і Хуську районну лікарню. Тому що вони відповідають тим вимогам, які викладені в цьому пакеті послуг. Трапилась якась велика аварія там, в Великому Березному. Людей, яких госпіталізовують, їх теж везуть в опорну лікарню найближче. Так. Міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька сказала, що опорна лікарня була вибрана лише для початку побудови майстер-плану в кожній області, як їде швидка. Це на 2 роки. Так. Ми мали щось починати, щоб вибудувати маршрут забезпечення для поставки в екстреній допомозі. Тобто ми можемо говорити, що через 2 роки це буде переглядатися, яка є опорна лікарня? Ви зачитали дуже хорошу річ. І з самому початку ви перше речення ваше, де було, що вона визначена, що опорні лікарні як мастер-план на наступні перші 2 роки. Так. Бо опорні лікарні мають з часом трансформуватися. Тепер вони всі одинакові, опорні лікарні. Але з часом ми маємо з цих опорних лікарень, які вони в нас є, побачити, яка лікарня буде виконувати функцію БЛІЛ-2 або БЛІЛ-1. Попроще, це БЛІЛ, це означає багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування першого або другого порядку. Тобто у нас є уже зараз бачення, яка лікарня по потужності потягне на один вид або на другий. Але це ще не гарантія, що так буде. Будуть мати 2 роки. Менеджмент лікарні має бути потужний. Від менеджмента залежить і від персоналу залежить, що на яку потужність вони себе підтягнуть або навпаки опустять. На БЛІЛ-1 або на БЛІЛ-2. Зрозумів. Вчора президент заявив, що ми знайшли кошти, яких не було в міністерстві. Окремі кошти від грошей Нафтогазу і 220, ми так сказали, що 220 опорних лікарень буде відремонтовано цього року. Що це мається на увазі? Інформація, вона є дуже корисною, але не зовсім
повною, в так. якому плані, що будуть відремонтовані не вся лікарня, а буде просто уніфіковано створена в кожній лікарні емердженсі, тобто відділення невідкладної допомоги. Наразі вже є завдання прем'єра і є уніфікований вид оцих емердженсі, ми вже його отримали, так називаємо брендбук, і по ньому ми маємо виготовити проєктну кошторисну документацію, це, звичайно, за власний кошт цього регіону, району. І кожне таке відділення невідкладної допомоги в Україні, воно буде мати однаковий вигляд. Ви розумієте, невідкладна допомога – це той вид медичної роботи, який має працювати в алгоритмі, де не треба дуже багато думати, а як мені зробити. Є відпрацьований шлях, ми маємо працювати на по автомат. Цьому шляху. Так. От. Хворого за кордоном оцінюють, хворий, який потребує моментального втручання, тобто він не має ні хвилини чекати. Так. Хворий, втручання якому мають зробити в перші 15 хвилин, хворий третьої категорії, якому втручання мають зробити допомогу за 30 хвилин, а хворі четверта-п'ята ступень уже, іде оцінка його, що може йому надати допомогу і не потрібно у відділенні невідкладної допомоги, а він може просто скерований бути в 100-метровій зоні в якесь з цих відділень, а п'ятий – це цей пацієнт, якому і не треба було приходити, просто він по якійсь причині не захотів звернутися, або він не має якусь там вкладену декларацію з сімейним лікарем, і він рішив зробити, так би мовити, окольний шлях, що на емердженсі можна без направлення звертатися. Розумієте, тут підхід треба, що обслуговуватися хворий на відділенні невідкладної допомоги має не по мірі, як хто приходить черги, а по мірі потреби. А по мірі того, який стан хворого. Зрозумів. Тобто це зараз лише розробляється проєкт. Коли він має бути втілений? До кінця року? Ну, у нас дедлайни дуже такі серйозні виставлені. Це має вже стрічка перерізатися у нас, має стрічка перерізатися. На 1 жовтня у нас все має бути готове. Тобто на вчора, умовно. Я зрозумів. Ну, темп, я вам маю сказати, що дуже такий, дуже серйозний темп диктують. І гроші на це є? Є деякі керівники, що вони вже й не раді, що вони опорна лікарня, я вам так скажу чесно. Гроші на це є? Ну, проєктно-кошторисну документацію кожен сам собі виготовляє. Зрозуміло. Має район знайти на це кошти. З опорними лікарнями розібралися, з іншими лікарнями. Їх закриють, людей позвільняють, що там буде? Ну, бо зараз інсинуацій дуже багато, особливо перед виборами. Ну, це абсолютно неправильний підхід до цієї справи. Всі лікарні в Закарпатті, як вони функціонували, так і вони будуть функціонувати. По-перше, всі районні лікарні, або міські лікарні, або селищні лікарні, вони є власністю місцевої влади. Тобто закрити їх може тільки місцева влада. Ні якими указами, ні департаменту, ні губернатора, ні президента, ні чого вони не можуть закритися. Вони власника мають. Тільки власник може на це піти. І ми до сих пір говорили тільки про невідкладні стани, куди буде. А тепер поговоримо просто за пересічного українського пацієнта, який планово йде до лікарні. І ці лікарні, вони зберігаються. Пацієнт вибирає заклад, куди він йде. Хоче він так, в одну так, чи в іншу? Так, ну, наприклад, йому там треба прооперувати, там жовчний або там грижу прооперувати. Ага, йому там сказали по рекомендації, є такий хороший десь хірург там в цьому закладі. Але він має ближчий заклад. От. То йому він може вибрати. Ага, я піду туди, або піду в найближчий заклад по території, де він близько до мене. Я тепер навіть не хочу вже про райони говорити, що піде до своєї районної лікарні, тому що ви знаєте, що вже затверджений перспективний план ОТГ. Так. І до кінця року це все не буде тих районів, прив'язки до тих районів не буде. Тому треба розглядати це все вже в перспективі, що в нас ОТГ, і в перспективі, що це є єдиний медичний округ, наш госпітальний округ. Стосовно укладання договору лікарень із НСЗУ. Цей процес триває до 28 лютого, так? Є визначені пакети медичні. Будь ласка, виведіть на екран, як наші лікарні укладають договори. Зараз є 33 лікарні, які вже подали документи. Це так. По Закарпатській області. І найбільше у нас подали саме на амбулаторну меддопомогу. Так. Так? Скажіть, будь ласка, якщо лікарня не подавалася і не контрактувалася з НСЗУ,
то вона може надавати таку допомогу, там, припустимо, хірургічну чи якусь іншу? Якщо вона може будь-яку допомогу надавати, але вона, якщо не законтрактується, то фінансове утримання цього закладу лягає на плечі місцевого самоврядування, тобто власника. Платить або власник, або я як пацієнт, так? Власник має утримувати свій заклад. Отримують ці лікарні, які подали, припустимо, з ними НСЗУ підпише контракт. Угу. За цими контрактами їм будуть повертати гроші, так? І робити розрахунки за кожного пацієнта, кого вони приймають. Чи якийсь інакший тип розрахунку буде? Ну, припустимо, амбулаторного лікування. Ну, наступну інформацію можу дати. Уже, по-моєму, півтора місяці тому назад Національна служба здоров'я довела нам, ну, попередні суми, так, як вони бачать кожну лікарню, на яку суму кожна лікарня може законтрактуватися. Вони ці суми вивели із діяльності закладів за попередні роки, за 2018 рік. Тобто десь там були озвучені ці попередні суми. Звичайно, перші місяці вони пішли нам на зустріч, тому що було сказано, як 60% від доведеної суми Національна служба здоров'я буде, так би мовити, як предоплата давати закладу, а потім 40% уже заклад дає звітність за надані послуги, і вони будуть дофінансовувати. Але враховуючи, що це реформа, ми всі переживаємо за те, щоб не було збоїв, щоб заклади не залишилися без фінансування, то вони пішли по схемі, що у квітні місяці всі заклади отримують ту 100%, яка визначена для них суму. В травні 90% за 10 треба відраховуватися, в червні 80 за 20 відраховуватися і так далі. Да. Тобто це вже трошки краще, простіше, але все рівно з тарифами ми не згідні. Замалі. Да. Ми рахуємо, що тарифи є занижені. І жоден заклад в ці тарифи не буде вписуватися. Вчора весь вечір сидів, читав постанову Кабміну номер 65, де визначені суми. І от буквально кілька зачитаю. Для стаціонарного лікування чи хірургічного втручання базова ставка 4,5 тисяч гривень. А далі йде коефіцієнт. Наприклад, якщо по коефіцієнту дивитись, то для гострого лікування гострого апендициту без операцій 1500 гривень, а операція на судинах близько 18. Я так умовні цифри. Лікування туберкульозу 20,5 тисяч, онкологія, хіміотерапія, лікування майже 18 тисяч. А що це за суми? Чи їх достатньо? І на який період це розраховано? Це в день, в місяць, в рік на одного хворого? Ну, в будь-якому випадку жодна із цих сум не задовільняє заклади охорони здоров'я. Почну, напевно, з самого такого нашумівшого і наболівшого питання. Туберкульоз ви озвучили 20 тисяч. Так. Але 20 тисяч – це за випадок. Цей випадок – не той випадок, що він там пролічився місяць-два і йому. Це річний бюджет 20 тисяч за один випадок. Тобто ця сума, яка значить, у нас визначена на фтизіатрію, вона на 27 мільйонів менше, як у нас було в попередній рік. Також є такий маленький нюанс, яка, скоріше всього, я би його прогалиною назвала щодо туберкульозу. Добре, ми скоротимо термін перебування хворого в тубдиспансері. Лікуємо на 20 тисяч. Ні. Ми його скоротимо цей період, а потім далі, в принципі, він міг би бути амбулаторний, якщо первинка далі веде хворого. Чому якщо? Але тут теж чітко не прописано, розумієте? Щодо первинки, я дуже рада, що первинка вже, вона другий рік працює в реформі. Але тут також треба правила гри міняти. Треба, щоб хорошу заробітну оплату лікар отримував, але щоб коло лікаря не один асистент був. 2-3 асистента має бути коло кожного лікаря, а це значить, десь заробітна плата тоді лікаря буде менше. Однозначно. Аби цю роботу 100% виконувати, всю роботу по всіх напрямках. Бо ми на первинці маємо дуже багато завдань. У нас є, до прикладу, патронаж –
У нас патронаж до дітей, до вагітних. Десь він так поступово він десь іщез. Наскільки правда те, що зараз шириться в мережі інтернет і по всім телеканалам, а з хворими на туберкульоз і з психіатричними відділеннями, що все закриється, не буде фінансуватися? Це є неправильно. Інформація це є неправильна, вона десь викривлена, так? Воно буде звужуватися десь буде звужуватися компетенція стаціонару. Наскільки великий ризик, що, от, припустимо, люди із хворі на туберкульоз вийдуть на вулиці, їх відпустять додому? От про це питаю. Їх і мають відпускати додому. Тобто якщо не бацило, їх і мають відпускати. Вони не мають жити в лікарні. Вони мають жити своїм життям, але вдома приймати лікування, назначене фтизіатром. І за цим буде стежити тепер сімейний лікар? За цим має стежити первинка. Але це ще не врегульоване. Я не бачу це врегульоване. Чесно, як думаєте, за кілька цих місяців до старту реформи? Ми не мовчимо. Угу. Ми не мовчимо. Ми всі проблемні питання виносимо як на міністерство, так і на НСЗУ. У нас дуже мало часу, тому попрошу коротко. Питання таке: 72 мільярди, які виділені на НСЗУ, цього достатньо чи ні для медичних? Ні. Окей. А буде додаткове ще фінансування, чи поки що невідомо? В будь-якому випадку додаткове фінансування чи з уряду буде, напевно, вони будуть над цим працювати. Я не готова сказати 100%, але я маю сказати, що місцева влада також має дофінансовувати свої заклади охорони здоров'я. Вони це і частково робили і до теперішнього часу. В закладі має працювати сильний менеджмент, який має залучати кошти. Тобто мають брати участь у грантах, мають брати участь у різних програмах і залучати ці кошти, аби фінансовий тягар не лягав на пацієнта. Благодійні фонди залишаються в лікарні? Можуть залишатися і благодійні фонди. Чи це не буде зобов'язанням? От держава виділяє на вас там 5 тисяч гривень на лікування, то, а ви, будь ласка, благодійний фонд несіть ще там 5-7. Дивіться, ви маєте в виду благодійний фонд, в який пацієнт вносить. Так. Цього не має бути так. Окей. Скажіть, будь ласка, якщо оці суми, які ми зараз озвучили і які глядачі можуть почитати в постанові Кабміну, це ті суми, які я як пацієнт буду платити, якщо буду без направлення, просто сам по собі приходити? Так. Але є інші суми, які затвердили органи місцевого самоврядування, вони трошки різняться. То більше, то менше. Яку буде мені лікарня виставляти рахунок? Якщо пацієнт звернувся з певною патологією, але він не має направлення, то згідно тарифів НСЗУ він має це платити. Згідно тарифів НСЗУ? Так. Не те, що собі місцева влада? Так, ні. Він має згідно тарифу, який визначили НСЗУ, тоді має платити. І дозвіть, будь ласка, ще на сам кінець, три проблемні речі для наших лікарень і лікарів. До чого вони ще не готові? Перше, до чого не готові, це перейти на командний спосіб роботи менеджменту лікарні. Це дуже важливо. Головні лікарі мають стати директорами-менеджерами і мають навколо себе мати команду, яка працює. Це перше. Друге, що треба, це поміняти в лікарні підхід до хворого. Підхід до хворого. Надання медичної допомоги має бути пацієнтоорієнтоване. Тобто, послуга. Ми маємо себе з пацієнтом вести так, по-перше, якість надання медичної допомоги, якість спілкування із пацієнтом, комунікація з пацієнтом, аби він і наступний раз захотів піти до нашого закладу, а не до іншого. Бізнес. Так, це якість, підхід до пацієнта. Це друге таке, що я бачу. Ми починаємо працювати по-новому, але і порозуміння пацієнта має бути до реформи. Тобто він має бути зобов'язаний, по-перше, до свого і здоров'я. Розумієте? По-друге, він має також дотримуватися правил гри звернення в лікарню. Буде цікаво всім. Подивимося великий експеримент у державі. Дуже дякую, що прийшли і розказали. Сподіваюся, що хоча б на частину питань ми дали відповідь. Спасибі. Дякую. Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому офіційному YouTube-каналі. Пишіть нам, ми обов'язково запросимо компетентних гостей. Дякую, на все добре.